Костянтин Безпалько, перший заступник начальника мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», долучається до нашого ефіру. Бажаємо здоров'я, пане Костянтине. Слава Україні, добрий ранок. Героям слава. Скажіть, будь ласка, ми зараз почули, насправді, спочатку в міжнародній пресі про цифру 40 тисяч, так, з приводу кількості військових. Якщо говорити про загони гвардії наступу, всі вони створюються на базі існуючих якихось підрозділів. Поясніть моменти формування вашої бригади. Чи має вона якісь особливості або кардинальні відмінності від інших підрозділів Державної прикордонної служби України? Так, дійсно. Бригада формувалась і створювалась на базі 24-го прикордонного загону. Це командатура швидкого реагування, і до неї також, до нашого мобільного прикордонного загону, увійшли підрозділи, які безпосередньо приймали участь в районі ведення бойових дій на ділянках Бахмута, Солідара, які охороняли і зустрічали ворога на першому рубежі. А скільки сьогодні триває підготовка і злагодження, і чи є варіант потрапити на війну непідготовленим? Ну, зразу скажу, що такого варіанту практично немає. Непідготовлених людей ніхто не направляє в район ведення активних бойових дій. Спочатку підрозділи проходять відповідну індивідуальну підготовку, потім відбувається злагодження, проходить навчання всіх керівних ланок управління, починаючи від начальників застав і закінчуючи управлінням самого прикордонного загону, штабами. Після того, як буде проведено відповідне злагодження, люди будуть навчені, тільки тоді вони направляються на виконання бойових завдань. Ми чули від міністра оборони, що гвардії наступу будуть забезпечені всім необхідним. Чи є брак чогось в вашому загоні і в цілому в гвардіях наступу, якщо вам відомо? На даний час, я скажу так, що практично ми вже сформовані і забезпечені всім необхідним, за винятком важкого озброєння, поставок якого ми чекаємо від наших міжнародних партнерів. Загалом заходи відповідні проводяться, особовий склад навчається, використовуючи ту наявну навчально-матеріальну базу, яка є, не тільки в Державній прикордонній службі, але й в підрозділах Міністерства оборони України. А от поясніть, будь ласка, от для наших глядачів такий момент. Наприклад, людина добровільно подає заявку в гвардію наступу. Чи приходить їй повістка із військкомату так само, наприклад, на мобілізацію? Ну, справа в тому, що практично весь особовий склад, який попадає до нашої бригади, він проходить через військкомати. Цього боятись не потрібно. Справа в тому, що... Але це люди, які отримали повістку, чи люди, які прийшли туди добровільно? Чи і ті, і інші? І ті, і інші. Ситуація в тому, що коли людина подає заявку або на сайті Державної прикордонної служби, чи безпосередньо на тих ресурсах, які проводять набір у гвардію наступу, або звертається до ЦНАПів, все рівно так чи інакше... Всі ці люди проходять через військові комісаріати. Тому цього боятись не потрібно. Ми завжди чекаємо відкриті для, не тільки для спілкування, а й надання відповідної допомоги. І можемо в будь-який момент пояснити, якщо особа звернеться, що їй робити, яким чином діяти і так далі. Ми на постійному зв'язку. На даний час у нас працює порядка 44 ЦНАПів, через які здійснюється добір в гвардію наступу. Ну що ж, дякуємо вам, що роз'яснили нам ситуацію. Бажаємо успішного рекрутування і далі. Костянтин Безпалько, перший заступник начальника мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», був з нами на зв'язку.